духовної. Посилюється життєвий потенціал, особиста чарівність. Приємна звістка може змусити вас змінити намічені плани або принести прибуток. Зірки обіцяють визнання і успіх в особистому житті. Тельці. Венера починає регресивний рух, вірогідні сварка або скандал з коханою людиною. Від вас залежить, відбудеться повний розрив відносин чи ні. Можливо, погіршення самопочуття. Близнюки. Сміливо виберіться за будь-яку справу, так як скрізь ви зможете домогтися успіхів. Життєвий потенціал на високому рівні. Люди самотні можуть привернути до себе увагу осіб протилежної статі. Проте Венера починає регресивний рух, тому знайомство закінчиться сваркою або скандалом. Раки. Не виключені неприємні новини, пов'язані з близькими людьми. Не засмучуйтесь, якщо день видасться вам нелегким. Проблеми на службі з часом вирішаться, а ви знайдете втрачену рівновагу. Леви. Сприятливий день. Зірки сприяють реалізації ідей і задумів минулого тижня. Ділові контакти, звернення до громадських організацій та урядових установ будуть успішні. Хороший день для укладання шлюбу, побачення з коханою людиною, нового знайомства. Діви. Посилюється життєвий потенціал, особиста чарівність. У будь-якій справі спирайтеся на партнерів чи друзів. Їхні поради або допомога допоможуть наблизитися до наміченої мети. Самотнім дівам гарантовані визнання і успіх в особистому житті. Терези. Сприятливий день для фізичних навантажень, активного відпочинку на свіжому повітрі, хороший день для прогулянок. Активність в комерційній діяльності спричинить за собою фінансові втрати. Скорпіони. Сприятливий день для зустрічей, сімейних свят, прийому гостей. Ваше інтуїтивне проникнення в почуття оточуючих, привабливість і творчий оригінальний погляд на речі зможуть розташувати до вас людей. Але вам доведеться відстоювати свої погляди. У другій половині дня можливі проблеми зі здоров'ям. Стрільці. Життєвий потенціал на високому рівні. Самотні стрільці можуть залучити до себе пильну увагу осіб протилежної статі із знаків риб або тельця. Проте знайомство швидше за все закінчиться сваркою або взаємним роздратуванням. Козероги. Розташування зірок, як і раніше, не сприяє активності в сфері професійної діяльності. Прагнення встигнути всюди, аби вирішити всі справи відразу, можуть привести до помилок або нервових перевантажень. Вірогідні погані звістки, які застануть вас зненацька. Водолії. Ваше здоров'я під загрозою, тому ретельно скоректуйте майбутні справи. Постарайтеся також уникати в цей період скупчення людей і не відвідуйте громадських місць. Риби. День символізує агресію і провокацію. Рекомендується проявити терпіння і витримку. Зайва нервозність тільки ускладнить ситуацію. Вірогідні жорстокі сутички з зовнішнім оточенням. Всі справи можуть просуватися з великими труднощами. Це був астрологічний прогноз на 23 липня.